Так, хлопці, тільки обережно. Тільки обережно. Не наступіть на гівно. На гівно не наступіть. Тому що тут взагалі везде одно говно. Та тут їх кучка. İşğalçı Rusiya ordusu demək olar ki, girdikləri bütün döyüşlərdə geri çəkilərkən itki və yaralılarını aparmırlar. Növbəti belə həssas olan görüntüləri təqdim edirik. Respekt. Знаете кому? Win. Так, хлопцы, тільки обережно. Тільки обережно. Не наступіть на гівно. На гівно не наступіть. Тому що тут взагалі везде одно говно. Та тут їх кучка, блядь. Який розмір ноги? Теж на ножі виходить. Всі на ножі питались вийти, щось не вийшло. Респект. Респект. Знаєте кому? Він.